Більше як 50 днів опалюємо даній теплиці. Весна минулого року показала, якою вона може бути. Тому запаслися достатньою кількістю дровами і ось так палимо. Без тепла не виросте ні баклажан, ні перець, ні той огірок, ні базилік. Тобто кожна теплолюбна культура потребує належної кількості тепла. Ну так дивлюся по погоді, напевно, прийдеться ще тиждень палити. Агроном на місці, правда, то виспиться в баклажанах, то в капусті, шукає, де йому комфортно. Якщо задушно, то може десь собі лягти не там, де треба. Ну, але він нас тут сторож, тому що в дану теплицю не залітають миші. Тому ми йому все прощаємо і хай вже тут пильнує далі, бо, як бачимо, все гарно росте, нічого насіння не з'їдає, і це є великий плюс.